По-перше, доброго вечора. По-друге, що я хотіла сказати, не просто було феноменальне порушення регламенту, бо цим уже нікого не здивуєш ні в цій студії, ні в іншій. А я, наприклад, вперше підписала сьогодні заяву про злочин на пана Парубія, на жаль, і на пані Южаніну за те, що вони сфальсифікували зміни до податкового кодексу. Це один з тих законопроєктів, який був ключовий. І ми це підписали великою групою депутатів з різних, до речі, фракцій. І якраз оці сфальшовані зміни, вони стали основою цього бюджету. Це те було, за що розплачувалися з різноманітними групами, Волею народу, Відродженням і різноманітними регіоналами. Але це видно на бумагі? Ви можете це доказати? Тому що заявлення це очень громко. Це абсолютно видно. Ми це подали, в Фейсбуці ми це опублікували. Я просто скажу дуже просту річ. Голосували, коли Верховна Рада голосувала цей законопроект змін до податкового кодексу, то це було в редакції Кабінету міністрів, яка була непоганою, яку якраз і готували, в тому числі от колеги присутні тут. А пані Южаніна без рішення Верховної Ради, без рішення Верховної Ради, проголосувавши редакцію Кабміну, написала постанову в редакції комітету, і комітетом там, наприклад, зменшили ставки на видобуток нафти, зменшили ставки оподаткування на лотереї. Ну це однозначно не наповнює бюджет. Тут представники коаліції у нас два.